зібравшися, одійшов у далекий край. І там розтратив своє добро, живучи розпутно. Коли ж він пожив усе, настав великий голод, в тім краї він почав бідувати. І пішов, пристав до одного хазяїна тієї країни, а той послав його на поля свої пасти свине. І бажав він насидити утробу свою ріжками, що їли свині, та ніхто не давав йому. Схаменувшись же сказав, скільки наймитів у батька мого, волю мають хліба, а я гину з голоду. Стану та піду до батька мого і скажу йому, тату, згрішив я проти неба і пред тобою. І вже не достойний зватися сином твоїм, прийми мене як одного із наймитів твоїх. І вставши, пішов до батька свого, і коли був він ще далеко, батько поглядів його, і жаль йому стало, і побіг, і кинувся йому на шию, і поцілував його. Сказав же йому син, тату, зрішив я проти неба і перед тобою, і вже не достойний зватися сином твоїм. І батько сказав до слуг своїх, принесіть найкращу одежу, і одягніть його, і дайте перстень йому на руку, і обув'ю на ногу. І приведіть його до Ванетеля, і закоріть, станемо їсти і веселитись, бо син мій оцей був мертвий і ожив. Згинув був і знайшовся. І почали веселитися. А старший син його був тоді на полі, і вертаючись, як пішов додому, почув спів та радощі, і покликавши того слуг, запитав, що це таке. Той же сказав йому, брат мій прийшов, і твій батько заколов його до Ванетеля, бо зустрів його здоровим. Розсердився той, і не хотів уйти, тоді батько його, вийшовши, кликав його. Але він узнав, сказав батькові, ось я стільки літ роблю тобі, ніколи приказу твого не переступив. І ти ніколи козеняти не дав мені, щоб я позвеселився з приятелі моїми. А як син твій оцей, що проїв добро твоє з розпутницями прийшов, то ти заколов йому теля годоване. Він же сказав йому сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Радуйтеся і веселитися, що брат твій оцей був мертвий і жив, згинув був і знайшовся.
неправда. Можна шукати багато чого в житті. Можна знаходити якесь там тимчасове щастя в чимсь іншому. Знаходити якісь потіхи, весілля. Але найбільша радість, найбільше наше задоволення, найбільший наш дар, який можемо осягнути, то правду про самого Господа Ісуса Христа, живого Бога. Хто бачить мене, говорить Христос, той бачить Отця. А люди Бога шукали протягом цілих століть. Тисячами років шукають Бога, і Бога ніхто за тебе не знайде тобі. Ти мусиш сам собі знайти. Ти мусиш сам в своїй душі, в своєму житті знайти живого Бога. Апостол Павло прекрасно сьогодні в апостолі читанню говорить, що ви є храмом Святого Духа. І все можна робити, але не все і на користь. Для того в нашому житті треба це робити, що приносить нам користь. Очевидно, коли чоловік молодий, багато чого ще не знає, йому ще знає, що все знає, але впадає в кулаки диявола, впадає в якесь заулки темне уличне, з котрої нема виходу. А нема знаку, що там шляпа улича. Іде хто. Але коли чоловік чим старший, тим знаємо вже, де є спокуси, де є, ті темні улички, котрі зводять нас з тої дороги, з тої правди, з того життя, яким є Ісус Христос. Блудний син. Прекрасна розповідь про блудного сина. Притча, приповість. Недавно, два тижні тому, ми чули про Закхея. Як він запрагнув побачити Ісуса. Він не знав його, але запрагнув. І дано йому було, що Господь гостить в його домі. Не раз там вишивати, не раз майте рушнички вдома, Ісусе, будь гостем нашого дому. Браті і сестри, треба свій дім, наш дім відкривати. Треба і нашу душу відкривати на Господа Ісуса. Неділя пам'ятає фарисея ту покору, ту свідомість гріха. Пам'ятаємо, дай нам Господи. Блудного сина сьогодні, за тиждень буде м'ясопусна неділя, і потім сиропусна, ясопусна неділя про страшний суд. Страшний суд чекає кожну душу християнську, кожного чоловіка чекає страшний суд, бо прийде Господь Бог судити живих і мертвих. І хоч би нам ще здавало, що в добі великої цивілізації, віртуальної комунікації, всього, той може втечу, сховатися, але перед Господом не втече ніхто. Бог є дух, не втечеш ніде перед Богом. На два тижні неділя прощення. Коли будете ви прощати, то й вам Господь Бог простить. Коли будете прощати,